Ісусу Христу! Вельмишановні Панство, ми знаходимося на території Інституту богословських наук Непорочної Діви Марії у місті Городку. Зараз 10 година ранку, я вийшла на цю лавочку, щоб разом за чашкою кави зі Святим Письмом порозмовляти з Господом Богом. І тут мене знайшов отець Микола Мишовський і попросив поділитися з вами декількома моїми рефлексіями на тему молитви. Чи бачить мене Ісус зараз на цій лавочці біля інституту з кавою за молитвою? Думаю, відповідь на це питання дасть нам апостол Йоанн у другому розділі, коли розповідає про те, як Ісус побачив Натанаїла. Натанаїл запитав Ісуса: «Звідки ти мене знаєш?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перш ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як ти був під смоковицею». І тоді здивований Натанаїл визнав віру у Сина Божого. Коли бачив Ісус Натанаїла? Тоді, коли останній перебував під смоковицею, мабуть, занурений у молитву. Коли я молюсь, на мене дивиться Господь. І неважливо, чи я це роблю в каплиці, чи я це роблю у себе в кімнаті, чи просто сижу на лавочці біля інституту і п'ю каву разом з Ісусом. Найрадіснішою, найгарнішою новиною для мене є те, що Він завжди бачить мене, коли я молюсь. Фрагмент Євангелії про Натанаїла доводить мені те, що Господь завжди чує нашу молитву, завжди її вислуховує, навіть коли нам здається, що наші слова – це як каміння, яке ми кидаємо у прірву. Господь нас бачить, і Він завжди нас чує. Гарного дня! Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.